Еверест – найвища гора на планеті. Її висота сягає понад 8848 метрів над рівнем моря. Щороку сюди приїздять десятки тисяч туристів, намагаючись підкорити вершину. І лишають по собі тонни сміття, перетворюючи гору на найвище сміттєзвалище світу. Дорогою до вершини чи з неї люди залишають порожні пляшки, зламане обладнання та навіть мертві тіла. У зв'язку з цим влада Китаю вирішила обмежити сходження на гору на необмежений термін. Відправлятися у базовий табір зможуть лише 300 осіб, які матимуть спеціальні дозволи. Крім того, їх зобов'яжуть прибирати сміття за собою. Земля не належить нам, ми належимо їй.